Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії ЗКІ. На оригінальній упаковці від компанії ЗКІ має бути зазначений логотип компанії, адреса постачальника, фотозображення даного гібриду, назва культури, в нашому випадку це огірок ЗКІ-104, номер партії, чистота, кінцевий строк використання, кількість насіння в упаковці – та інформація щодо того, чим оброблене насіння, в нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника на іноземній мові та фотозображення застереження щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. З вами був ваш супермаркет Семен. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.